Цьогорічна осінь скупиться на повернення тепла, пише на своїй сторінці Віталій Постригань, начальник Черкаського обласного гідрометцентру. Проте погода ще готує комфортний варіант, заспокоює головний синоптик Черкащини. Погоду поточного тижня можна розділити на два різних періоди. Перша половина – по-осінньому непогожа, а друга – стійка та комфортна. У вівторок наш регіон ще залишається у холодній тиловій частині циклону, який перемістився на Білорусь. Цей день з температурами в день 8-13 градусів тепла був найхолоднішим на цьому тижні. У середу в атмосфері розпочнеться передача влади від циклону до антициклону – гаранта стійкої погоди. Вночі місцями невеликий дощ, в день без опадів. Температура вночі 3-8 градусів тепла, в день становитиме 10-15 градусів вище нуля. Із четверга позначиться сприятливий вплив антициклону. Потеплішає в день до 14-19 градусів. За попередніми оцінками, спокійна, суха та тепла погода утримається на Черкащині 6-8 днів. Припинення дощів та потепління дозволять завершити збирання врожаїв пізніх сільськогосподарських культур, городніх та підготуватися до осінньої посівної кампанії. Така погода дозволить максимально продуктивно використати цей час для підготовки до осінньо-зимового періоду. Також у розпалі грибний сезон. Багато для кого похід за грибами – це не тільки їх збір, але й спосіб розслабитися і усамітнитися з природою. Синоптики бажають всім грибникам вдалого і безпечного тихого полювання.